Намагаються атакувати росіяни південніше. На Вереміївському напрямку противник здійснив 4 атаки в бік Богоявленки, Новоукраїнки та поблизу Золотої Ниви. На Оріхівському напрямку зафіксовано 1 штурм наших позицій в районі Малої Токмачки. Зараз в нас є змога дізнатися більше про ситуацію в районі Роботиного. З нами на прямому зв'язку офіцер 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг» Збройних сил України на позивний «Форест». Я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго здоров'я. Отже, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту? Насамперед, зараз ситуація контрольована. Противник не здійснює якихось великих пересувань або штурмових дій. Все спостерігається, завчасно виявляється і знищується. Збройні сили РФ поблизу Роботиного формують штурмові підрозділи з метою активізації бойових дій. От про це повідомив представник оперативного стратегічного угруповання військ «Таврія» Владислав Волошин. Що це за підрозділи і в якій кількості ворог накопичив їх? 70-й мотострілковий полк. Накопичення відбувається десь ближче біля Токмака. Щодо різкого збільшення противника особового складу нашого напрямку, як такого, більш-менш не спостерігається. Щодо збільшення заміни бойових груп та штурмових груп, також це по 7-4 чоловіка. Але якихось таких, знаєте, чітких виразних спробів штурмувати немає. Були спроби, це бій розвідкою безпосередньо, це коли проїхались на мотоциклах, але також мотоцикли ці були знищені, піхота на мотоциклах також була знищена. Зараз хочу звернутися до глядачів, адже на своїх екранах ви бачите QR-код, і це означає, що 65-та окрема механізована бригада «Великий Луг» оголосила збір. Будь ласка, розкажіть, будь ласка, детальніше про цей збір, що потрібно вашій бригаді? Збір бригаді потрібні системи РЕП та безперебійні системи живлення КОФО. Чому потрібні? У ворога на нашому напрямку зараз посилилися дії безпосередньо FPV та літальних апаратів. Працюють за схемою, скидають газ на позицію, вже на ту позицію були відкориговані міномети. Скидають газ, потім скидають зброси, боєприпаси. Після цього безпосередньо вже працює артилерія. Тому, щоб над нашими позиціями не літав противник і щоб над нашими позиціями такого не відбувалося, безпосередньо потрібні РЕБи. Ворог на цьому напрямку дуже сильно посилив застосування камікадзе, тому що камікадзе навіть вже починають літати над Оріховим. Тому для нас і для забезпечення піхоти більш безпекою безпосередньо потрібні РЕБи. А скільки, наприклад, за добу ворог може запустити от безпілотних систем? За добу я можу сказати, скільки може по одній позиції відпрацювати скидів, збросів і тому подібного. Близько 27. Це в нас був рекорд. Це по одній позиції за добу здійснено скидів. Скидів, так, да, це правильно, скидів і FPV-шок. Камікадзів. Тому, я думаю, це дуже багато. За весь період війни у мене ще не було такого, щоб так багато відпрацьовувало. Але дуже сильно гарно активізувалося. Зробили 3 позиції, є коригувальник безпосередньо у противника і працюють у команді. Зброс, удар. Будь ласка, глядачі, долучайтеся до збору 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг». Допомагайте. Кожна гривня має дуже велику вагу. Допомагайте наближати нашу перемогу. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. Скажіть, будь ласка, яка у ворога ситуація з важким озброєнням? Що вони підтягують на лінію фронту? На рахунок важкого озброєння – це гаубиці. Така техніка не проїде, тому що пішов сезон дощів. Техніка почагає застрягати. По-друге, ми також здійснюємо мінування з тих же камікадзе, з тих же дронів. Ми мінуємо передній свій край і залітаємо ближче до противника, мінуємо їхні шляхи підходу, шляхи логістики. Буквально також недавно ми мінували простими маленькими часничками і жачками.
і колісна техніка не проїхала близько 300 метрів, застрягла і вже потім відпрацювали по ній камікадзе. Тому як такої техніки броньованої вони не застосовують. Застосовують безпосередньо ці кросові мотоцикли, на яких вони там вище під'їжджають до позиції. Але це ж також важко їм їхати, тому що міні-поля як в них заміновані, так і у нас. І видно по їхньому маршруту, що коли він їде, він об'їжджає міни, ті, які ми безпосередньо скинули і замінували. То, на великій швидкості він не приїде, тому що підірветься. А так загалом лише мотоцикли зараз спостерігаються. А ворог мінує нашу землю? От вони щось скидають? Так, да, здійснюють дистанційне мінування, але ліпістки, які там через 48 годин самодетонуються. А самі вони попадають на ці ліпістки, коли йдуть в свої штурми? Самі на свої? Ну, буває і таке. Буває і таке. А як взагалі діє жива сила ворога? От техніку, важку техніку вони не дуже зараз використовують, як ви сказали, через погодні умови. А як от вони діють? Яка їх тактика? Ну, тактика – це 3-4 великі групи по 20 чоловік. І з телефоном, з картою, куди треба йти. І я так розумію, безпосередньо у всьому особовому складу, який пішов на штурм, просто довели, що вам треба піти туди ваших хлопців замінити на позицію. Ну, вже коли підходячи до наших позицій, або коли вже ми працюємо по них артилерії, вони розуміють, що щось вони не так роблять. Тому в принципі, так. А посадками наче перестали ходити. Всі ходять полями. А в полями вони їх дуже чітко і легко побачити. Раніше вони застосовували дуже, дуже часто і дуже вдало застосовували це і плащі, які маскують ваше тепло. Зараз, в принципі, ми менше це відслідковуємо, і в основному це групи, які міняють себе самі на позиціях. Я нагадаю, що зараз ви на своїх екранах бачите QR-код, за ним можна задонатити на системи РЕП і Екофло для 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг», для того, щоб наші воїни могли ефективніше відбивати атаки безпілотних систем на своїй позиції. Будь ласка, донатьте, допомагайте наближати нашу перемогу. Скажіть, будь ласка, а яка інтенсивність використання ворожої авіації на вашій ділянці фронту? Інтенсивність. Ну, відпрацьовують кабами. Буквально за добу може бути до 3-4 кабів. Але це, якщо брати повністю усю смугу, це запорізький напрямок, правильно? То близько 8-9 в вечірній час або зранку, безпосередньо це десь 10-12 і там з 3-5-6 ранку. І безпосередньо це шкаби, які працюють і по Запоріжжю, і на населеному пункті Камишоваха, Оріхів і Мала Токмачка. А чому саме Гуляйполе? Чому саме такий час вибирає ворог для скидання кабів? Дивіться, я так розумію, що цей час вони вибирають тоді, коли починається ракетна небезпека по всій Україні та запуски шахедів. Чому так? Тому що під одною хвилею, коли летять і шахеди, і каби, і летять ракети, то якби вставить напругу всю Україну, і вже від цього відштовхуєтесь, щоб виснажити наше ПВО. Окрім системи РЕП і Екофло, скажіть, будь ласка, які ще потреби є у вашої бригади? Що потрібно? Що бригаді потрібно? Ну, це саме найдорожче і саме таке, що найважкіше, це поповнення особовим складом. Як-не-як людей не вистачає, хоча ми людей навчаємо, підготовлюємо, розказуємо, вчимо. Тобто, безпосередньо це людей, ще раз людей. А на рахунок забезпечення, бригада забезпечується, держава виділяє кошти, і дрони є, каміки є, і все, що ви в заявці вказуєте, все для підрозділу, що потрібно, все надають. Лише трошки великі терміни для цього всього, наприклад, як для РЕБу. РЕБу вже потрібен. І його ніколи багато не буде.
навіть якщо ворог завжди старається ставити свої літальні апарати на нові прошивки, яких би вже наші реби не перехоплювали. Але реби навіть такі, що там з іншими частотами в нас все одно стоять на позиції, і вони працюють хоч і не 100%, а 33%. А 33%, я вам скажу, для піхоти, яка стоїть напереду, це дуже багато. Кожний відсоток, кожен якийсь допоміжний захід, це і реп, і гладкоствольна рушниця, і маскування позицій, і сітки, які ловлять каміки. Вони все в процентному співвідношенні забезпечують нормальну роботу і забезпечують безпеку нашій піхоті. І тому прошу кожного глядача і тих, хто подивиться цю розмову на нашому Ютубі, долучитися до збору 56-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг» на 65-ї бригади, я вибачаюся, на системи РЕП і Екофло. Будь ласка, долучайтеся, донатьте. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. Це дуже важливо. Дуже важливо для наших військових. Давайте разом наближати нашу перемогу. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, дякую, що з нами вам, на прямому зв'язку був офіцер 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг» Збройних сил України з позивним «Форест».